У розважальний заклад прийшов з гранатою. Випадок трапився у Сарнах. Боєприпас в кишені 33-річного місцевого жителя побачив один із відвідувачів кафе, який відпочивав за сусіднім столиком. Він відразу звернувся до поліції. Працівники вибухотехнічного відділу ГУНП, які прибули на місце події, вилучили корпус гранати F1 та запал до неї. Поліції розпочали досудові розслідування за статтею 263 Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 5 років.